Яка ситуація зараз в Запорізькій області станом на зараз? Давайте, можливо, спочнемо з евакуації. Там Балицький оголосив, що людей будуть вивозити. Можливо, вам щось відомо? Да, оголосили вони евакуацію. З тої інформації, яку ми маємо можливість отримувати, в тому числі з окупованих територій, Пологи, Токмак, Бердянськ, це ті громади, де відбувається евакуація або підготовка до неї, в тому числі там організація транспорту. Такий дуже цікавий факт і показовий. Першими в ряди евакуантів записуються зрадники і колаборанти. Зокрема, з числа працівників органів влади та правоохоронців, які перейшли на бік окупаційної російської адміністрації. Тобто вони хочуть виїхати, так? Вони зараз знищують документи, будь-які там документальні докази своєї діяльності і хочуть виїхати. Ну, тому що більше половини з них вже мають офіційні оголошені підозри з боку ДБР, СБУ і та інших українських правоохоронних органів. Деякі з них вже заочно засуджені, відповідно їм нема чого втрачати. Ну і вони ж розуміють, що якщо їх українські правоохоронці на нас доженуть, то їх просто кончать українські захисники, які туди зайдуть, тому що багато хлопців з окупованих територій вийшли, вони якби, ну, всю цю публіку знають. Разом з тим, знаючи підлість і підступність росіян, зокрема на тимчасово окупованій території Запорізької області, ми не виключаємо, що під час евакуації вони можуть вдатися до провокацій, зокрема штучно створити затори на евакуаційних шляхах, а потім піддати їх обстрілу. Так, як вони зробили, зокрема, минулого року, глядачі можуть пам'ятати, коли на одному з виїздів із Запоріжжя в сторону тимчасово окупованих територій була дуже велика транспортна колона з цивільних жителів, і росіяни завдали по ній ракетного удару, там були дуже великі жертви. Тобто ніхто не виключає вірогідність того, що вони можуть те саме зробити під час евакуації населення з Запорізької області, зокрема в сторону Криму. Угу. Ну вони це як пояснюють людям, коли вивозять їх? Вони говорять, що все, Збройні Сили близько чи як? Ну, у них, дивіться, тепер новий мемчик з'явився. Раніше був жест доброї волі, так. А тепер у них це називається передвіження вглуб території. Розумієте, що, ну, якби, я не знаю, хто Балицькому пише ці методички. Ну, вони, типу, це, якщо відкинути жарти, то вони це описують нібито як турботу про цивільне населення. Разом з тим, вже є повідомлення, що, наприклад, там люди готуються на евакуацію або виїжджають, а їхні будинки вже починають грабувати оці всі російські там чмобіки, російські військові і так далі. Тобто мародерство ніхто при цьому не скасовував. Ну і про військову складову давайте говорити. Як поводять себе військові, зокрема? Чи бачите ви пересування техніки, можливо? Яка тактика зараз у окупанта? Зараз є низка територій, де йдуть бої. Активно вони застосовують безпілотники, в тому числі для скидання на голови нашим захисникам всякої гадості. Активно обстрілюють з артилерії. Тут стоїть низка суто артилерійських підрозділів російської армії. Всі вони, ну, більша їх частина – це Північний Кавказ. Відповідно, вони просто обстрілюють деякі громади, знищуючи там всю інфраструктуру. Якби це такі громади на лінії зіткнення. А чи бачите ви або спостерігаєте підсилення з боку окупантів, чи прибувають нові групи і підрозділи, чи вони воюють тим складом, який там, ну, і стояв до цього? Ну, активно такого крайні дні, я ж кажу тільки за ті ділянки, де наші хлопці стають з Легіону Свободи, крайні дні такого активного пересування живої сили не спостерігається. Ми раз по раз говоримо в наших ефірах про те, що у окупантів паніка. Ви, як людина, яка безпосередньо перебуває на місці події, ви відчуваєте паніку у окупантів? Чи вони налаштовані стояти, оборонятися? Ну, можливо, свідченням їхньої паніки є збільшення хаотичних обстрілів.
в нашу сторону. Вони їм всюди вважаються дивізії Хаймарсів, АРСТ і так далі. До речі, полюють як вони на них, так? Вони активно використовують різні типи безпілотників для різноманітних завдань. Ми вже про це неодноразово казали. Якби їм підвозять їхні так звані оці волонтери, підвозять різноманітні безпілотники, якби, і вони полюють і на українських захисників, і на техніку. Відповідно, ну, паніка у них більше, я ж кажу, те, що зазначав, вони знищують всі документи, всі якісь більш-менш докази своєї діяльності на окупованих територіях. Угу. А до 9 травня, як вважаєте, планують вони якісь провокації? Бо ми тут думаємо, що буде, що там Путін собі придумає під час параду їхнього Побєдобєсія? Ну, поки інформації про якісь масові заходи не маємо, але знову ж таки в їхній хворій голові ніхто ж не може спрогнозувати, що, ну, не можна ж спрогнозувати, що задумає ВАТА, розумієте? Mm-hmm. Вони, знаючи їхню підлість і підступність, якби, ну, єдине, що вони, скажімо так, вони дуже сильно сподіваються на оці укріпрайони, так звані, і загороджувальні різні споруди, які вони тут набудували вздовж лінії зіткнення, що це зупинить український контрнаступ і дозволить їм ефективно оборонятися. Ну, я ж уже неодноразово казав, що вони будують такий собі аналог лінії ВАТАН, який свого часу нацисти, гітлерівці будували в Запорізькій області, але це їм не допомогло. Тих окупантів тоді викинуло, і зараз ми їх викинемо за межі Запорізької області. Угу. Тут є ще повідомлення, паралельно, поки ми з вами говоримо, окупанти там закривають рух через Кримський міст, через технічні причини. Це все повідомляють в телеграм-каналах. Ну, щось дуже неспокійно їм, я так розумію. До речі, а на вашому напрямку вагнерівці є, Костя? Там, де стоять наші хлопці, ми їх не помічали. За інші ділянки треба питати інших. Угу. Ну, мабуть, ви бачили інформацію, що там Пригожин хоче, про інший напрямок трошки з вами поговоримо, загалом про поточну ситуацію на фронті. Бачили, мабуть, що там Пригожин говорить, що немає в нього там, нічого не залишилося, солдати гинуть, боєприпасів немає. Каже, до 10 травня він хоче виводити своїх із Бахмуту. Ви взагалі вірите ось таким заявам, таким як Пригожин? На яку аудиторію розраховано те, що він говорить? Говорить з екранів. Ну, у нього є своя публіка, і кожен грає на свою публіку. Можливо, Пригожина істерика, тому що вони скільки вже лобом б'ються, а Бахмути взяти не можуть. Ну, ми так дивилися на його поведінку, він робить дуже багато помилок, ну, якби, ну, мабуть, від безсилля і безсильної злоби. Ну і фосфор бачили, так, вночі в Бахмуті? На запорізькому напрямку не застосовує ворог такого? Свого часу місто Гуляйполе піддавалося обстрілу фосфорними бомбами. Це було в минулому році, якби вони обстрілювали. Гуляйполе – це один з великих населених пунктів Запорізької області, які вони не можуть взяти, тому що наші хлопці і хлопці з побратимських підрозділів дуже вправно та ефективно його захищають.